Спонсор показу – склад-магазин Smart Toys. Вітання усім матусям і татусям! З вами «Мамина школа». Серпень – гаряча пора не лише для відпусток, а й для збору дітей до школи. Тож, з якими проблемами стикаються батьки при виборі шкільного приладдя та як їх уникнути, дізнаємося сьогодні. Має дуже мало вільного часу. От якби можна було купити все в одному магазині, і ще важлива гарна якість і модний дизайн. Нова українська школа передбачає, аби канцелярію купували в однаковій кількості для всіх учнів класу. У нас 30 діток у класі. Навіть не уявляю, де в такій кількості можна купувати. Отож, чи можна швидко та ефективно вирішити ці та інші проблеми? Давайте дізнаємося разом! Найважливіша річ, з якої варто починати покупки до школи – ранець. Ранець – це рюкзак з жорсткою спинкою і широкими лямками, максимально пристосований для перенесення шкільного приладдя. Перша і основна відміна ранця від рюкзаків – ортопедична задня стінка. Це гарантія здоров'я спини дитини навіть за умови значного навантаження підручниками. Щоденник потрібен кожному школяреві і купувати треба кожного року новий. Звісно, можна купити простий щоденник з листами по формату, але який школяр буде в захопленні від такого? У більшості виробів друкують також цікаву та корисну інформацію, гарно оформлюють, придумують зображення на обкладинці, бажано твердій. Зараз великий вибір зошитів з яскравими, гарними обкладинками, які так приваблюють дітей. Клітинки та лінійки зошита повинні бути досить яскравими, але при цьому бажано блакитного чи фіолетового кольору, щоб очі не напружувалися. Крізь папір не повинні просвічуватись написи на зворотному боці, це шкідливо для очей та й виглядає неакуратно. Правильно підібрана ручка дуже важлива, особливо в перший рік навчання, коли йде встановлення почерку. Вона повинна мати прогумовані вставки в місці протиснення пальців. Паста не повинна бруднити аркуш паперу. Не забудьте про альбом, кольорові олівці та фарби. При їх виборі перевагу надавайте натуральним компонентам. Пенали бувають різні – з наповненням та без нього, які є тверді, залізні та пластмасові, яскраві і непримітні, з малюнками і без них. Обирайте на свій смак. Не забудьте придбати лінійки, папки, обкладинки, клей, ножниці та кольоровий папір. А як же бути, якщо тобі потрібен не один зошит, пенал або ручка, а 30? У нас многолітній опит роботи з школами, з садиками, в тому числі творчими кружками. Широкий ассортимент, который, ну, вы видите, позволяет удовлетворить любые потребности, то есть любой школы, группы, возможно, даже детского лагеря. Можем подобрать и 30, и 50, и 100 тетрадок, допустим, с одной картинкой, как современные школы сейчас очень часто требуют. Это касается и рюкзаков, и пеналов. Дорогі батьки, нехай ваші діти ростуть кмітливими та успішними. А правильний вибір канцелярії стане запорукою комфорту, здоров'я та гарного настрою вашого школяра. З вами була програма «Мамина школа». Дорослі поради щасливого дитинства!